Іван Франко, Боа Констріктор, Відтинок третій. Мимовільне важке зітхання злетіло з Германових грудей, Коли оцей страшний та... Остаточно щасливо перебутий епізод, раптово з незвичайною пластикою просунувся через його душу, мов процесія процесі давно забутих тіней. Він зітхнув і разом з тим схопився з місця, немов якась пружина в його душі, досі натискана важкою рукою, нараз звільнена, скочила на своє давнє місце. Так само еластично, бадьоро він схопився з крісла і ззирнув на годинник. Дев'ята година, а я сиджу та й марами бавлюся, мов закоханий, скрикнув він і задзвонив. Покликати мені пана бухгалтера і шихтарів. Обрагунок, книги принести, звелів він коротко слузі, що появився на голос дзвінка, а потім пройшовся кілька разів по покою. Раптом спинена процесія образів з його життєвої драми пускала ще по собі пасма рефлексій, мов метеор, падаючи, кидає снопи іскор по небі. Ось що мені доводилося переживати, думав він, не без гордушів. Ось понад які безодні вела моя дорога, ті, що тепер кланяються мені. І подивляють мою енергію та вмілість у веденню гешефтів, не знають моїх початків, початків галицького капіталіста, а може, й галицького капіталізму взагалі. Адже той капіталізм справді починав від же братської торби та дрібної крадіжки, та й тепер іще. Герман згірно махнув рукою, згадуючи про ті. Тисячні перешкоди, які йому, та й не йому одному, приходиться поборювати приступневім розвої от хоча б того одного нафтового промислу капіталіст, промисловець жид чи жид, ще й досі не перестав у Глачині бути диким звіром, на якого полювати вільно всякому, а особливо урядникові. Вдерти з нього докучити йому, перебити йому інтерес, завалити його податками та драчками, все одинокий рід промислової політики, яку вміють вести галицькі власті. Хто рветься до його інтересу, починає якесь підприємство, той для них рівний ворогові, розбійникові, що каламутить їх спокій і завдає їм зайвої праці. Все суспільність якихось лежебоків, це польська шляхоцька школа індоленції та погорди до праці. Герман аж сплювував, вовтузячися з такими думками. Та ось поприходили його підвладні, позношені рахункові книги, пішли рапорти. Тиха перед хвилею кімната заповнилася голосним та оживленим шваркотом. А знадвору вторвали йому окрики ямарів, дзвінки в кошарах, скрип бозів, що тяглися болотною дорогою з тяжким набором, та глухий клекіт великого промислового гнізда з його кількатисячною робочою людністю. Під цей клекіт і якось весело йшов Германові тижневий обрахунок. Діла йшли добре. П'ятнадцятьох ямах черпану кип'ячку, яка яма давала дві, а яка й по п'ять бочок денно. Шахтарі жалувалися, що в кількох ямах замість нафти добувається земний віск, із яким тоді ще не знали, що робити. Цей непотрібний продукт причинює немало марної праці, бо треба ж вибирати його з ям і відкидати набік якусь часть беруть робітники з поблизьких сіл додому з собою і уживають до каганців замість лою, але й вони не хочуть брати його багато навіть задармо, бо коптить, світячися, та й від того коптю болить голова. Герман уже давніше звернув увагу на цей новий продукт і вислав проби його різним віденським хіміком, але відповіді від них іще не мав. Та все-таки, чуючи, що селяни вже знайшли спосіб його ужиткування, він зараз домірковувався, що з тим воску може вийти щось подібне, як із нафтою, що йому можна буде надати форму товару, поплатного на широкім ринку, і велів своїм підвладним не викидати його більше, а складати на всякий випадок у магазинах. Але ж у нас нема місця в магазинах, мовив касьєр. То побудувати нові, мовив коротко Герман, і на тім діло й стало. Він ризикував, але все таке ризико, що в ньому щонайменше вісім шансів проти двох промовляють за будущою користю. А от клопіт, що продукція кип'ячки не зростає, Герман належав до спілки, що в околиці Борислава і біля Дрогобича побудувала декілька дистилярень. Попит на чисту нафту збільшувався раз у раз. Вона здобувала собі не лише хати найбідніших ремісницькі верстати та робітні, але в міру того, як її дистильовано краще, як вона горіла ясніше і не димила та не коптила, вона знаходила доступ і до салонів. По містах почали нею освічувати вулиці, а віденська фірма Дітмара почала на велику скалю розвивати продукцію нафтових ламп різних конструкцій. Тепер треба було лише якнайбільше налягати на продукцію кип'ячки, і герман ще минулого місяця наказав розпочати кільканадцять нових закупів на свіжих теренах. Робота при таких закопах ішла невпинно і пожирали щотижня тисячі, але здобутків із них не було ще ніяких. Оце найбільше турбувало Германа. Він вірив у своє щастя. Він давно вже переступив ту межу, де чоловік тремтить над кожною дрібницею, де при кождім підприємстві ставить на карту своє бути або не бути. Його шанси. Були вже безпечні. Він розкинув свої світі так широко, що щастя, коли не тут, то там мусило попастися в них. Воно вже не може зрадити його. Хіба би сталося, Бог знає, що надзвичайного, але воно може гаятись, а йому ходило о поспіх. Йому треба було, щоб діла йшли не лише раз у раз ширше. Але також раз у раз швидше, як та снігова лавина, що котиться з гори. Праця над обрахунком протяглася до другої години. Потім Герман пішов на обід. Обідав у Касині, яке головно його заходом основалося два роки тому у Бориславі. До касина належали саме лише більші промисловці капіталісти, урядники. Плебсу. А особливо так званих халатових жидів сюди не допускали. Місячна плата члена виносила 10 гульденів, то розуміється, що бідулахам був доступ до цієї компанії неможливий. Касино спровадило собі реставратора, який, чуючи себе серед упривілейованих, їх немилосердно і швидко й собі ж накупив селянських парцель. Та розпочав копати закип'ячкою. Касином це був невеличкий дерев'яний домик, побудований на високім горбі над болотяною Бориславською вулицею. До касина йшлося дерев'яним тротуаром, що в формі широкої, у три дошки кладки безпоруччя був покладений півліктя понад густим смердючим болотом вулиці. З тротуару йшла в бік також дерев'яна кладка, але вже з поруччя по обох боках, а з неї йшлося на такі ж дерев'яні сходи, що вели просто на ганок касина. внутрі, одначе, касину було уряджено хоч і не з комфортом, то все таки досить чисто й вигідно. Була тут і досить простора реставраційна залка зі столами і жирандолем на серед стелі та з дзеркалами на стінах, і зала більярдова з двома прикомірками для гри в карти. Розуміється, що ані покою для газет, ані бібліотеки, ані читальні, ані взагалі газет та книжок тут не було. Це діялося у половині 60-х років. І такий люксус, як потреба читати, в ту пору не дійшов іще до буриславських промисловців і капіталістів. У касині раз у раз було повно. Одні виходили, другі приходили. У всіх покоях стояв шум та гамір. Було майже темно від тютюнового диму, душив важкий запах спиритузів, людського поту. Та нафтових випарів, що долітали від недалеких копалень та магазинів. Їли тут мало, зате пили багато, особливо вечорами та ночами. Тепер, коли Герман увійшов сюди, в їдальню було ледве кілька гостей, зате при більярді та при картах було глітно і шумно. А, Пан Голькремер, вітаємо, почулися з різних сторін голоси. Що чувати в Другобичі? Як ідуть діла? Що не докупалися до матки? Будете сьогодні вечір у касині? Сипалися гучні питання, простягалися руки до вітання. Герман, сопочи та фукуючи, пішов просто до їдальні, щоб замовити собі обід. Тим часом кельнер уже застелював для нього стіл, розкладав тарілки та прибори, а сам реставратор з низьким поклоном запитував його якого вина позволить пан Добродій, Токай чи Феслав? Герман любив обідати сам, так, щоб ніхто інший не сидів при його столі і, як він любив висловлюватися, не заглядав йому в ложку. Касинові гості знали цю його привичку і шанували її так, як шанували всяку забаганку Бориславського короля. Як правдивий гешефцман. Герман обідав швидко, аби наситити живіт, не смакуючи та не розкошуючися. Він, звичайно, під час їди обмірковував свої інтереси, та сьогодні ті міркування якось не клеїлися. Пообідавши, він велів подати собі чорну каву, закурив цигару і, розвалившися на Софі, що стояла в куті їдальні, сидів, німо, пускаючи клуби диму. Та прислухаючися Гаморові, що йшов із сусідніх покоїв, стукові більярдових Київ окулі та клекотові Бориславського життя. Тепер, після ситого обіду та півбутельки доброго вина, і думки його були спокійні, якісь ситі та гладкі, плели рівною хвилею, мов ріка, що з шумом і шелестом із гір. Вийшла на рівнину і тече тихо, широко, гладким, линкуватім кориті. Так ось воно, те, чого він добився, за що боровся, за для чого терпів і мучився довгі літа своєї молодості, що й потому, в мужицьких літах, так довго ще веліло на себе ждати ось воно, щастя, багатство! Від пам'ятного ярмарку в Лютовиськах минуло вже двадцять літ, як багато за ті літа пережив тодішній бідний баришівник Гершко. Яке все те пережити в тих літах було відмінне від бурливих, іноді веселих, а іноді страшних пригод його молодості. Лише одне не змінилося до останніх днів, невтомна погоня за капіталом. За багатством, Гешефтом. І дивна річ, від часу того пам'ятного ярмарку, а властиво від часу, коли завдяки Вольфові смерті він зробився паном усеї його спадщини, тобто капіталу в сумі звише 60 тисяч гульденів, фортуна не переставала всміхатися йому, але все якось зизим, одним оком вона чим ще щедріше сипала йому зі свого чарівного рога достатки, зиски та матеріальні добра, а другою рукою, бачилось, відбирала йому задоволення, можність розкушування надбаним добром, затруювала його промислові та спекуляційні тріумфи, зовсім сказати би. Байдужними, посторонніми і для реального гешефцмана навіть соромними дурницями. Так було, між іншим, і з його женячкою. Зробившися власником шістьох тисяч ринських, що на тодішні дрогобицькі відносини значило вже гарний маєток, Герман зразу не знав, що йому починати далі. Його голова горіла від різних проєктів і планів, з якими, одначе, він не звірювався нікому. То він думав про гуртову торгівлю сіллю, особливо в гірських повітах, де сіль, найпаче зимою, робиться страшенно дорога задля трудності довозу, і при добрім веденні діла можна мати добрий зиск. То думав про торгівлю худобою, хоча свіжі згадки про ярмарок у лютовиськах. Наповняли його страхом, а споза всіх планів, усе незмінно беринав Борислав і його дивна мазь та, власне, з цього боку не було можності уложити який-будь реальний план. Тим часом він, зложивши свої гроші в кагальній касі, нібито практикував у торгівлі крамшиною, поки несподівано пригода не вирвала його з тої колії. Одного вечора, біжучи за якоюсь орудкою стебницьким трактом, він наскочив на велику купу селян, що чогось голосно кричали. Надійшовши ближче, він почув спосеред тої купи грубих сердитих голосів пискливі окрики і лайки якогось жида. Гармидер робився все дужчий, жидівський голос підносився все вище, і наразі, з середини збитої купи, почався глухий лускіт житівське гевалт, далі зовсім уже не тямний вереск і рев розлюченої юрби. Що таке? Що таке? питав герман крайнього селянина, що, хоч і не брав участі в бійці, але кричав так само сердито, як інші. Тікай, бо й тобі таке буде, як у тому, відгукнув селянин і, обертаючися до центра юрби, крикнув Аби, злодія, ушуканця, не пустіть живого, досить нассався нашої крові. Вереск жида всередині швидко затих, чути було тільки глухі удари, мов молочення важких ціпів та безтямні викрики тих, що били. Та ось зі всіх боків позбігалися жиди, розіпхнули юрбу і вирвали безтямного, закровавленого свого одновірця з-під ніг розлючених селян. Що таке? За що б'єте? допитували жиди. Та від селян годі було довідатися докладно. П'явка, ошуканець, кров нашу все!» – та й годі. А надто ще Побачивши жида зомлілого й зовсім мов неживого, селяни зміркували, що все пахне недобрим, і швидко розбіглися до своїх возів, щоб у сумерку без лиха якнайшвидше вибратися з Дрогобича. Лиш ті, що стояли уподаліки, були свідками всієї історії, розповіли нарешті, що сварка зайшла із за якихось виплат, що побитий змагався з селянами, твердячи, що виплатив їм усе. А вони твердили, що не дістали нічого, і нарешті розлючені кинулися до бійки. Такі вияви селянського самосуду проривалися тоді досить часто, і власть, чуючи себе безсильною запобігти кривдженню селяна, це було 1849 року, небагато звертала уваги й на те, коли селяни потурбували свого кривдника, особливо коли це був жид. От тим то й не диво, що й оця бійка уйшла селянам безкарно, тим більше, що вони таки лишилися при страті, бо грошей, як їм відпер жит, так таки не дістали, а після побиття вже навіть не суміли домагатися. Та найважніші наслідки малася бійка для її припадкового свідка, Германа Гольдкремера. Він належав до тих смілих, що перші кинулися розпихати юрбу розлючених селян. Він на своїх дужих руках виніс безтямного закровавленого жида з повоєвища. Він перший кинувся тверезити його. Ах, мендельгардком. Це Мендельгардком!» – вкрикнули деякі присутні, пізнаючи побитого. «Несіть його додому, до його дому, ось тут недалеко, кричали інші, бачачи, що побити, хоч облити водою, не ворушиться. Полікаря, полікаря. кричали інші. Він готов умерти, він не живий. Ні, ні, дихай, дихай. Герман, весь поплямлений кров'ю разом з кількома іншими молодими людьми, взяли мендле на плечі і понесли. Дорогою він очуняв настільки, що застогнав пару разів. Дорогою довідався Герман із розмови жидів, що купою йшли довкола побитого, що Мендель підприємець і законтрактувався довозити будівельне дерево до військового депо, яке уряд розпочав власне того року будувати за містом. От із-за того довозу і вийшла, мабуть, у нього сварка з селянами. Мендля занесли до його дому. Перелякані кровавою появою, жінка й дочка кинулися плакати, не знали, що їм робити. Прийшов лікар і сконстатував тяжке покалічення. У Мендля поламано кілька ребер, пороблено кілька дір у голові та зламано одну ногу. Розпука жінки і дочки була безмежна. Сам Мендель, прийшовши трохи до себе, йойкав найдужче не лише з болю. А головно того, що тепер пропаде його гешефт, пропаде заробіток, що він зруйнований, бо контрактові умови тяжкі, а їх недотримання грозить йому цілковитою руїною. Почали жиди радити, як би їм допомогти мендля в його лихій пригоді, та всі, знаючи Мендлеву круту та скупу вдачу, не квапилися кидати своїх гешефтів, щоб бігати за його ділами. Тут вигупився Герман. Його заробіток у склепі був мізерний, він готов був узятися до ведення менливих діл, поки сей поздоровіє, маючи надію, при ближчому розгляді сяк чи так знайти тут заробіток і для себе. Мендель згодився, виясняв йому, що і як робити, і для Германа почалася нова робота. Тепер він пробував найбільше в лісах. Мав змови та справи зі злісними і лісничими за добір і число дерева, з рубачами та трачами, з фірманами та селянами за двигання, виношування з лісових ярів, шихтування, воження. І тут він показав свою енергію та тямучість, свій бистрий розум та вірний спосіб числення, що задля сподіваної більшості користі радо посвячує меншу. Мендель вів діла по старосвітськи, підплачував лісничих і лісних, щоб гляділи крізь пальці на те, яке і в якій скількості дерево він вивозить із лісу, хапав найбільші, найгрубші й найтяжчі штуки, а зате старався щадити на платі робітникам та фірманам. Через те усягнув ті недогоди, що трачі помалу та кепсько різали, теслі недбало оправляли, а фірмани не раду возили дерево, опізнювалися, перевертали в дорозі, а нарешті, майстри на місці мусили занадто грубе та неотесане дерево обробляти на нову, на його кошти. Таким робом він заплутався і брів чим раз далі, поки нарешті фірмани, доведені його шахрайствами до розпуки і не побили його. Герман, узявши ведення діл до своїх рук, пішов іншою дорогою. Рахунки з робітниками та фірманами повирівнював, з лісними і з лісними держав добрі зносини, але все держачися докладно контракту. На грубе дерево не лакомився та пильнував, щоб воно було добре оброблене і звезене на час. По кількох місяцях біганини, торгів і гризот він таки довів до того, що мендливі діла стали начисто із місячних обрахунків, замість недоборів, почали плести гарні зиски. Мендель щоб все ще що лежав хорий дома і зразу нелюбим оком дивився на Германову роботу і не раз сердився та кляв його, тепер аж яснів, аж неначе набирав здоров'я, слухаючи його рапортів. Герст, герш, говорив він при таких нагодах, відки ти набрався такої практики? іма», – відповідав Герман. Це була перша похвала з уст дійсного гешефсмана, і вона тим більше врадувала Германа. Ментлива хороба тяглася якось без кінця. Хоча рани погоїлися і зламана нога зрослася, то проте він не вставав із ліжка. Він жалувався на біль у боці, в грудях, кашляв і сох, хитванів. Як говорили селяни, що бачили втім наслідки тяжкого побиття та копання тяжкими мужицькими чобітьми. Мендель чимраз частіше думав про те, що йому не встати вже більше думав про забезпечення своєї родини. У нього були два сини, вже давно забезпечені і відділені набік. Один обняв коршму, в який давніше шинкував Мендель, а другий мав склеп у самбурі. При ньому лишилася жінка і незамужня дочка Ривка. Покладного капіталу в мендля не було, все, що мав, він вложив у свій остатній гешефт доставу дерева до будови військових касарень. І з цього гешефту він надіявся значного зиску, та тепер, коли не було надії довести йому самому цей гешефт до кінця, можна було боятися, що все його добро піде на марне тим-то герман явився йому як остання дошка рятунку. Він помалу позбирав про нього відомості, дізнався, що у нього є в кагальній касі значний, як на парубка капітал, і постановив собі не пускати доброї нагоди з рук. В один шабас, обговоривши тижневі рахунки, Мендель нараз заговорив з германом з іншої бочки. Герш, чому ти не женишся? Не знаю, відповів коротко Герман. Не думав про це. Не маю Порщу. Як то не маєш порщу? Маєш шість тисяч готових грошей, можеш розпочати, який хочеш гешефт. Так от не можу такого гешефту знайти, щоб мені був до вподоби. Ти з кожного зробиш золоте дно, у тебе голова добра, підхлібляв йому Мендель. І на кажді можу стратити, скромно відповів Ерман, хоча мендлива похвала хопила його за серце. Ну, а мій гешефт з доставою тобі не подобається, «Та чому ж би ні. Гешефт непоганий і можна зробити. А головна річ, не треба сидіти на місці і ждати, як тут, у місті, в склепах. Я, реб Мендель, не привик, щоб гешефт йшов до мене. У мене лиш тегешефт, за чим я ходжу, чого шукаю і добиваюся. Все дуже гарно. Ну, то, може би, ти пристав до спілки зо мною? Як до спілки? А так. Бачиш, я немічний, кашлюю. Вже навіть іноді кров'ю кашлюю, тільки старі, про це не говори нічого, щоб не греслася. Значить, не мені вже вганятися по лісах та торгуватися згоями. А ти молодий, здоров, до такого діла привик, значить. Мендель закашлявся, сидячи в кріслі. Герман думав і ждав, що він скаже далі. Що це значить, реп Мендель? запитав він, бачачи, що Мендель, відкашлявши, не кінчить свого речення. Значить, обіймай ти все діло. Ну, але яка ж тут спілка? Що ви будете робити? Я піду в землю гнити. Зі зворушенням мовив Мендель. Але мій контракт я вложив усе діло свій капітал, хоч і невеличкий. У мене стара жінка, молода дочка. Що буде з ними по моїй смерті? Розумієш тепер, яка моя спілка? Бери мою ривку і веди гешефт для себе і для неї. Герман не відповів на це нічого. Він досі якось не мав нагоди придивитися ривці. Він попросив мендля дати йому пару день до намислу, а сам зайнявся далі ділом. Його тішив тепер зріст того діла, і, бачачи день у день, як поступала будова широкого комплексу касарень, стаєнь, магазинів за містом, мов окремий квартал, він радувався, немов би це було його власне діло. Та притім. Не переставав роззиратися і за власним гешефтом. Їздячи та ходячи по селах, він пронюхував за можливими джерелами зиску, та се в ту пору було нелегко край був без ніякого промислу селянство, свіжо увільнене з-під панщини, упоїно свіжою волею, кинулося пити навіть із занедбанням управи свого власного ґрунту. По селах день і ніч коршми гули криком, співами та бійками охочих селян, зате на полі було пусто, хіба жінки поралися в городах. А в коршмах йшов формальний карнавал, гуляла молоді, ж старші розбендендювали про колишні буки та про нову свободу, кпили з панів та, не маючи на ким виявити свого свобідного духу, за що будь заходили в сварку, ділилися на партії, причим головачі щедро поїли кожний з своїх сторонників і цькували їх битися одні з другими. Підіймався крик і вереск, миготіли в повітрі крепкі палиці, літали поліна, кидані на ослів в юрбу, дренчали розбивані вікна, і йшов в лускіт по п'яних головах та хребтах, мов на здоровім тоці. А серед тої сутулуки, затулений десь у куті, стояв орендар та, дрижачи зі страху, все-таки лише цмокав і записував, що йому попсовано, що збито, що випито, і вилото, і все числив та числив по подвійних цінах. І Герш часто бував свідком таких сцен, залюбки переносився в душу таких орендарів і, звичайно, кінчив рефлексію ні, нема краще в теперішніх часах, як бути орендарем. Та придівляючися ближче до орендарського життя, він тратив смак до нього. Що то за гешефт? Нині хлопи п'ють, а за рік мусять перестати, бо нізащо буде. І що за гешефт мати, все діло з п'яними хлопами? Яким нічого не значить замість на себе самих кинутися на жида. випадків вимордовування орендарів із усіма їх родинами було багато, і про них тихо шептано по орендарських родинах. І мужики знали про них з усної газети і з бутним успіхом пуджали ними своїх жидів. Ні. Гершеві це не було до смаку. Це небезпечний гешефт, не такий, як носився перед його душею. Його тягло до землі, на вичерпаної скарбниці багатства, але земля була ну, мов, глуха, не відкривала свого нутра, і він не знав, де і як доступити до нього. Пробуваючи в Дроговичі, він ночував у Мендля. Ночував, бо весь день був зайнятий прибудові. Та при фірманках. Мендель помало видужав, але не було надії, що міг прийти до давнього здоров'я. Кашляв сильно, плював кров'ю, та й зламана нога почала знов пухнути, немов гнила всередині. Нічого з мене не буде, говорив він не раз гершеві й уривав. Герш потішав його, що ще воно не так зле, але мендель хитав головою і мовчав. Мендова жінка Ганна була дуже балакуча і добродушна жидівка і старалася прогнати журу з душі свого чоловіка, та все їй не вдавалося. Е, що ти мені говориш, бурчав він не раз, махаючи рукою. Я вмру і лишу вас без нічого, адже все, що я мав, вложено в ту доставу. То певно, що Герш зайнявся нею щиро і тепер не грозить нам ніщо, але нехай він знайде, які інші інтереси, подякує мені за службу. То що тоді буде? Та й без того я його довго не зможу держати. Адже йому треба заплатити. А чим я заплачу? Ганна усміхалася. Ну, ну, не такий він простак, щоб, маючи в руках такий гешефт, як доставу, чекав на твою плату. Про се вже ти не бійся. А під вікном тої хатини, вбогої та мов би, лиш тимчасово, з брудними стінами та давно намитими дверима, з убогим спрятком та без признаки якогось естетичного смаку, день у день за шитвом сиділа невеличка чорнява дівчина з великими чорними, якось тужно блискучими очима, сиділа похилена над шиттям і мовчала. Була мов чужа в хаті. Не те, щоб її не любили батько і мати. Навпаки, вони просто тряслися над нею, але її так якось ніщо не в'язало до їх життя. Вона не цікавилася їх інтересами, не вміла тішитися їх радушами і, взагалі, бачилось, не знала, що таке щира втіха. Ота охочість до життя, що лежить. В основі жидівського родинного побуту і не ламається ні в яких пригодах, була невідома їй. Сиділа в хаті на своєму місці біля вікна, говорила мало, іноді потихесенько співала сумні сумні жидівські пісеньки, і лише десь колись. Відносила зір, похилений над шитвом, і водила ним по хаті, мов пташина, всаджена в клітку, немов дивуючися, де се вона і чому вона посаджена тут. Герш зразу навіть не завважав її. Коли принесли мен для покровавленого й мов неживого, і вона разом з мамою припадала коло нього та заходилася плачем, Видалася Гершеві малою дитиною, на яку не варто було звертати уваги. Потім, пробуваючи частіше в їх домі, він рідко бачив її, бо вона зараз вечором ішла спати, а вранці виходила до склепу, до якого постачала своє шитво. Аж раз, здибавши її на вулиці, Герш зупинився здивовано, мов перший раз побачив її. Була невеличкого росту, тонка і повільна в рухах, та той вираз тужливої задуми, який усе лежав на її лиці, поневолі зачудував Герша. Ти ривка, — промовив він до неї. А я й не пізнав зразу, бачачи тебе дома, я вважав тебе за малу дитину. Не займаю багато місця, промовила вона, немов з жалем. Герш усміхнувся. Куди ж ти ходила? Я тут шию для склепу. А ти що, їздиш по селах? Ах, як я люблю село. Я в селі родилася, батько був орендарем. Поля, ліси, садки. як там гарно в селі. Я й досі згадую. А місто не тягне тебе? Що ж, тут тато, і мама, та я з ними. Я не жалуюся. Заробляю тут і допомагаю родичам. Лише. Тужно трохи. За чим? Може, там був якийсь меламед, що впав тобі в оку? Ні, ні. Бажалось би подихати сільським повітрям. Тут якось душно. Поїдемо колись обоє. Як мама пустить, то й общим, і на тім розійшлися. Гершко, зрештою, швидко й забув свою обіцянку взяти її з собою в село. Та й не до того йому було, а вона також не згадувала про це мамі, боячись, що ся не дозволить. Мама так привикла бачити її при собі, дивитися на неї, почувати її присутність, що, певно, не пустила б її з чужим парубком кудись у непевну дорогу. Отак минуло літо, минула осінь, під зиму мендлева слабість погіршилася. Він стогнав, невирішена нога гнила і наповняла гату неприємним сопухом. Кашель докучав йому щораз гірше. Герш перестав ночувати у них і в менливій хаті зробилося зовсім сумно й понуро. Одного шабасу, про в Божниці до герша підійшов знаною Другобичі Реб Мойше, якому, зрештою, цей титул давала дешеса для його великої сивої бороди. А який, попри своє крамарство, грав серед рогобицьких жидів почесну роль шадгена, тобто громадського сватача. Ти Герш, — сказав він з якоюсь гумористичною погрозою. Чого? відкликнувся герш. Що ти собі думаєш? Герш видивився на нього і нарешті, здецидований сказав, нічого не думаю. То то я й бачу, що нічого не думаєш, а се зле ніколи не вадить подумати. Про що ж мені думати? Як то про що? Кілько тобі літ? Двадцять п'ятий де. З клас вийшов та вийшов. Від війська вільний. Не взяли, як бачите. Ще би не бачите. не здара з тебе. Як би взяли, я б не плакав. А з мендлем що чувати? Та що ж, він лежить хорий, а я його діла веду. Платить тобі. Я й не впоминаюся, а зрештою, маю свій маленький духід збоку. боку. Но, но, я вже знаю. А проте ти дурень. Сіми в пана Бога, дурні. Не мішай сюди пана Бога. Ти зле робиш, що лишаєш Мендлеву жінку і дочку без потіхи. Чим же я їх потішу? По кожній виплаті віддаю їм гроші з рахунку та й що можу, то говорю їм. А чому перестав ночувати в них? Тісно там, за духа, хори стогне і кашлює. А тобі то прикро. Ну, та все ж неприємно. А їм, думаєш, приємно? Гані та ривці, Герш знов видивився на старого. Все ж їх муж і батько, мовив він. А я їм чужий? То ночує під моїм дахом, той мені не чужий. А знаєш, чому вони так посумніли в остатні часи? Як мали не посумніти, коли старому що раз гірше? Ні, не тому. Вони вже знають, що йому ліпше не буде. Ти причини їх смутку. Я? А то яким способом? ти! Бо вони обоє старі уложили собі, що ти візьмеш їх дочку, а тепер ти, очевидно, покидаєш її. Я візьму, я покидаю ребмоєш, але ж я і не думав про женячку, ані про ривку. Я ж кажу, що ти дурень. стов, туман. Двадцять четвертий рік переступив і не думав, і жоден бачив перед собою таку красуню, як ривка, і не думав. Хіба вона красуня? А хіба ти сліпий та й не бачиш? Та то золото, не дівчина. ти не варт її ноги цілувати. То може, вона не прийме мене? Кажу тобі, що її батько, і мати на тебе всю думку мали. А вже як старі скажуть, то так і буде. Хіба ти не схочеш? Та я Я не думав про це ніколи. Зараз подумай і скажи мені, чи маю йти в свати. Та й що тут думати? Ти ж багач, гроші маєш, на яке хочеш діло підеш і заробиш. А вона також дістане щось по батькові. Бери, не думаючи, а старому легше буде вмирати, як побачить її з тобою в парі. Отак було уплескане гершеве весілля з Ривкою. Він якось не мав відваги придивлятись їй ближче, жартувати з нею ані дозволяти собі якісь вольності, як наречений з нареченою. Її батьки тішилися при кождім його приході. Старий Мендель велів переписати на нього свій контракт з військовою дирекцією, хана вітала і пестило його як сина, а проте все-таки він не почував особливої радості та розкоші, пробуваючи в цім домі. Ривка була, як звичайно, ласкава до нього. Всміхалася, мов місяць крізь хмару, але говорила мало і все сиділа схилена лицем над своїм шитвом, як чиста меланхолійна поезія цієї хати. Вони побралися, і кілька день по їх шлюбі вмер старий Мендель, благословляючи своїх дітей. Герш зараз перенісся з жінкою тещою на інше помешкання, наняв два покої з кухнею, справив нове, хоч і скромне умеблювання, теща втішалася, але ривка, як звичайно, була мовчазлива, нерухлива, і тільки її великі чорні очі дивилися кудись у далечінь, мов утужливої пташини, замкненої в клітці. Гершеві за кожним разом робилося жаль, коли заглядав у ті очі. Ривцю, мовив він до неї, що тобі таке? Чого ти така сумна сидиш? Я не сумна, а я дивлюся на тебе. Якийсь жаль хапає мене за серце. Так, не мов би, я чимось скривдив, зневолив тебе. Ні, спасибі тобі, мені нічого не бракує. От так би часом на село поїхала». Герш у найближчу суботу устроїв санну проїздку за Дрогобич, на млинки, через Тептюж аж до Тустанович. Опинившися серед ліска, якого високі дубові конарі нависали над дорогою, обсипані снігом, як здоровенна шовкова коронка, вона почула себе задоволеною. а Гарно, прошептала, і здавалось, Мовчки впивалася красотою зимового пейзажу. Та поки доїхали до ту становищ, їй вже захотілося додому. Чого будемо без потреби їхати так далеко? П'яке далеко. А ти подихай сим повітрям, полюбуйся видом. Що за вид? якось сквашено відповіла вона нічого особливого. Вернули додому. Герш уже тоді, в першому році їх життя, слідив крок за кроком, як. Те, що йому справляло почуття жалю на її вид, отой вираз туги за чимось далеким і неосяжним, чого вона, мабуть, і сама не підозрювала, погасає, тратить свій блиск і переходить у якусь апатію. Вона цілими днями сиділа нерухомо біля вікна, покинула шитво, не займалася ніяким господарським ділом, ані кухнею і німо та безучасно гляділа на вулицю. Гершко, зайнятий своїми ділами, рідко коли крім шабасу, проводив дні дома і зразу не турбувався тим. Надія, що у ривки незабаром уродиться дитина, яка уживить її, заставить більше рушатися і поратися, заспокоювала його. Притім же він не мав до жінки ніяких вимогів, вона не потребувала нічого робити, те, що сама заходила маленьке домашнє хазяйство, в якому йшло тихе, одноманітне життя. Та з часом прийшла зміна у ривки родився син. Порід був дуже тяжкий, мучив її майже цілий день, і лише при помочі лікарів можна було дитину і матір удержати при житті. Коли ривка видужала з породових болів, у неї появилися признаки божевілля. Вона кілька разів поривалася з'їсти свою дитину, і мати мусила взяти її до себе та наняти мамку, бо з ривкою ані хвилини не можна було лишити її саму. Потім, десь так по році, коли хлопчик почав уже бігати і своїм гомоном заповняти хату. Вона дуже полюбила його, пестила, цілувала, задля нього покинула навіть свою дотеперішню нерухливість, бігала і реготалася разом із ним. Гершкові полегшило трохи на душі, і він тепер тим упертіше зайнявся своїм заробітком. Достави до депо тяглися три роки, потім знайшлася ще одна подібна робота і ще третя. Хоч зиск із них був невеличкий, а клопотів багато, все ж таки Герш почував себе задоволеним. За намовою своєї течі, яка здавна марила про те, щоб мати свій склеп і урядувати за його прилавком, він заложив склеп з блаватними товарами та ледве спровадив товари, вложивши в них половину свого капіталу, коли в ринку вибухла пожежа, що знищила також його склеп. З товарами. Ні, сказав він після цієї пригоди до тещі, видно, не стелиться мені дорога до склепу, і не хочу робити другої проби. І він знов пішов по селах, скуповував худобу і висилав до відня, возив сіль у гори та все чув якесь незадоволення, мов не натрапивши досі на те, що властиво повинно бути його заняттям

Переходячи Борислав, він побачив якусь нову муровану буду обік села на толоці і поцікавився, що це. А це Домсова копальня, сказав йому знайомий селянин. Домс? Це що за Домс? Це такий собі панок, Прусак. Він, кажуть, був у Америці. І там придивився, як із кип'ячки роблять таке, як воду, і вживають до освітлення. Герш не слухав довше і побіг стежкою через потічок до нової фабрики. Чи пан Домс? запитав він заживного панка середніх літ, що ходив по будинку і голосним криком давав розпорядки, раз у раз лаючи: Дідмен полен» за їх безрадність. Вас волін? запитав він Гершка, побачивши його внутрі будинку. Гершко підняв на хвилю капелюх і зараз наложив його знов на голову і сказав, що зацікавився новим підприємством та хотів би оглянути його. Антрійт ферботен?» гукнув Домс, вводячи його з будинку і показуючи напис над дверми. Не вільно до середини, то мій секрет. Я не хочу вивідувати ваш секрет, мовив Гешко, але хотів тільки одно запитатися чи справді з оцеї кип'ячки можна зробити чисту нафту? «А вже ж можна. До меюд ще й питає, може, і ти хочеш братися до цього діла? Чому б ні? Мене вже давно кортить, і я пару разів пробував перетоплювати кип'ячку, але нічого з того не виходило. Певно, такому простакові, що не має поняття про хімію і хімічне чищення ніколи нічого не вийде. Хай сюди і подивися. І він запровадив його до своєї фабрики, де стояв великий котел, повний кип'ячки, і обік кітла дистиляційний апарат. Він показав йому конструкцію і додав «Доме полен фунт галіцієн». Мають тут такі скарби в землі, і ані пальцем не кивнуть, щоб використовувати їх. Пройсен мюсен комен, щоб їх навчити. Діден Кілен Саух, усміхаючись, докинув герш. Пробуйте. Штуки немає ніякої, а продукція дасть певні зиски. Це була перша лекція навтярства, яку одержав герш, і від тої хвилі його доля була рішена. Він зараз же сторгував у бориславських селян у різних пунктах кілька часток землі і зараз же уложив собі план копання. За його прикладом пішли інші жиди, і не минуло року, як усі бориславські толоки та пустирі, бо такі найлегше можна було купити, Покрилися закопами, що робилися зовсім примітивно, руками, з боків замість цямрини, обгороджувалися протянеми кошами, і по кількох сажнях прокопу давали звичайну жилу, з якої йшла кип'ячка. Ця продукція була легка і неризиковна, та й не дуже поплатна. Кип'ячка була так звана зашкірна, чорна, аж густа. Жиди не вміли добре вичищувати її. Виходила нафта жовтава, каламутна, прутка на підпалі, небезпечно в своїх вибухах, та швидко дистиляція зробилася кращою, і нафта пішла на торзі, витискаючи американську. Рівночасно з тим вичерпалася зашкірна кип'ячка. Тисячі ямок, покопаних скрізь довкола Борислава, давали чимраз скупішу того неапетитного та корисного плину. Треба було купати глибше. Перше десятиліття тої експлуатації, роблено по жидівськи, поспішно, з занедбанням усяких приписів гігієни й обережності, коштувало смерті тисячів робітників. Під напором підземних нафтових джерел ями часто валилися, засипаючи робітників, многі гибли в часі наглих вибухів джерел в кип'ячці. Поліції, власті, безпечності не було ані сліду. Жиди стали всевладними панами в Бориславі, задержували втайні тисячні свої занедбання та злочини. Герш вів перед утім скаженням танці і весь увійшов у спекуляційну гарячку, йому щастило у всьому. Коли деякі його конкуренти вкладали тисячі в гешефт і, прокопавши їх безуспішно та наробивши ще довгів, утікали з Борислава без капців, як жартували з них ріпники, то Гершеві, який тепер у зносинах із заграничними фірмами самоправно призвав себе германом, не тільки на власних частках щастило докопуватися кип'ячки на 10, 12 дванадцятім чи п'ятнадцятій сажні. Він закупував також ями, розпочаті його з банкротованими конкурентами, і, звичайно, прокопавши ще кілька сажнів глибше, так і докопувався кип'ячки. За його почином і головно на його акціях повстала велика дестилярня біля Дрогобича, перша в тім роді в Австрії, і здобула для Бориславської нафти широкий торговий відбут на всю Європу. Герман Гольдкремер стався одною з авторитетних і впливових фірм у нафтовім ділі. Капітали, в які він пускав у оборот, робилися чимраз більші. Якимось інстинктом, виробленим іще в лебацьких часах, він відчував кожну добру кон'єктуру в торзі, кожне корисне місце на терені. Йому завидували. Різні конкуренти старалися наводити на нього всякі клопоти, денунціювати його до суду за найменші надужиття в його роботах, та все те він умів поборювати скрізь, умів зробити лад і опанувати ситуацію. І тепер, згадуючи все десятиліття гарячкової боротьби, Герман аж швидше задихав, аж стрепенувся в своїм кріслі. Гарний був час, пора ненастанного зусилля. Треба було день і ніч пильнувати, стояти на сторожі. Оборонятися від несумлінних конкурентів, що сотки разів підкидали огонь у його магазини, ушкоджували його апарати, підмовляли його робітників, навіть засідалися на нього самого, бо в Бориславі в ту пору панувало право п'ястука і нещадило ані робітників, ані головачів. Та все те вмів Герман оминати щасливо, запобігаючи шкодам, підставляючи ногу своїм противникам, викручуючися від властей. Він не сипав грішми, як інші жиди, коли їх прикрутить якесь лихо у відносинах до власті, не лякався чого будь, і скрізь умів показати себе чоловіком солідним і певним свого. там, де інші втратили голову, він майже не жив у ту пору родинним життям, не бував вдома цілими місяцями, то їздячи до Відня, Вросла та Берліна, то працюючи на місці в Бориславі. Часом тільки він зітхав, згадуючи свою домівку, до якої його не тягло нічого. Жінку почувало до нього якесь обридження викликане її хворобливим станом і не любила і не очі бачити його, та й із сина він не зазнавав потіхи. Те, що йому вважалося найпростішим, найнатуральнішим, дочекатися сина такого ж гешефцмана, як і він сам, і гідного наступника його капіталів, подавало мало надії на справдження. Малий довідко вже з самого малку був дивної. Хворобливої вдачі, страшенно нервовий і дразливий, він у дитинстві терпів від нападів корчів, подібних до епілепсії, які мучили його до десяти літ і спиняли його духовий розвій. У тім часі в ньому розвилися жорстокі інстинкти любив мучити звірів і людей, дивитися на терпіння і конання. Обливав покойових собачок своєї матері окропом, випікав їм очі, врізував вуха і хвости і сердечно реготався при їх болісному скомлінні. Так само жорстоко він поводився зі слугами, сусідськими дітьми. Взагалі, скрізь, де він появлявся, ширився страх серед дітей. Усі звали його не інакше, як стеклим довідком. І тікали від нього, щоб не потерпіти від його диких капризів, що нападали якось раптом серед веселої забави та діточого гомону. Герман мав багато клопотів із за тих дитячих забавок свого довідка. То він, вітаючись з дівчиною, яка йому дуже подобалася, покусає її лице або запалить на ній сукеньку. І плеще в долоні та регочеться, коли дитина верещить і в'ється з болю. Граючись хлопцями, він ні з цього, ні з того одного посадить у кропиву або поб'є терном, або вдарить каменем у голову. Часто родичі поранених дітей тягали Германа до суду за пакості його сина і забороняли дітям ходити на забаву з ним. На шостім році віддали довідка до Василіянської школи. Та й тут було неліпше. Довідко був тупої голови, притім упертий і непослушний, і ніяк не може було відучити його від того, щоб не робив пакустей своїм товаришам. Він дер їх книжки, різав їх одежі, копав і смикав за волосся, кого міг понасти, і виробляв тисячні збитки, що свідчили не так про його гумор. Як радше про якусь брутальну дикість його вдачі і замилування до жорстокості. Вчителі упоминали його зразу лагідно, далі остріше, а нарешті один, не можучи витерпіти з його збитками, які виробляв під час години, велів ученикам простягти його на лавці і сам, власноручно, вліпив йому кілька тростинок у стару паню. Страшно було глянути, що діялося тоді з довідком. Зразу він немов сам собі не вірив, що його сміють бити. Дома його не карали за жадні пакості й навички, мати ще захвалювала його і вважалася пакості за об'яв енергічної, самостійної натури, а тут нараз посміли щось такою церемонією простягати його на лавку. Він розпучливо, закусивши зуби, боронився, відбивався руками й ногами, а далі вийнявши ніж, який завше носив при собі, поранив руку одному з тих, що тримали його, і був би поранив ще й інших, якби учитель ззаду не вирвав йому ножа з руки. Коли ж удари залоскотіли на його тілі, довідку нараз змовк, поблід увесь закусив уста аж до крові. І аж тоді, як його випустили з рук, оглянувся тупим зором довкола, заверещав страшенно і кинувся на землю в епіліптичних корчах. Діти перелякалися, та не менше перелякався і сам учитель. Його почали трусити, відливати водою, але все не помагало нічого, покликали сторожа, і учитель велів віднести його додому. Страх якого репету наробила ривка, побачивши свого Готліба, бо так з великою любов'ю вона кликала довідка в таким стані. Вона прибігла до школи і мало не видерла очей учителеві, а потім побігла на скаргу до ректора. Сей прийняв її не дуже точемно, закидаючи їй, що розвезла свого синка як циганську пугу. І такого розбешеного та злобного хлопця вони не можуть стерпіти в школі. Але ж він хорий, хорий, кричала ривка, у якої серце рвалося на саму думку, що хтось міг доторкнутися її божища. Коли хорий, то держіть його дома, сказав ректор. У нас не шпиталь, а школа. У вас не школа, а шкіродерня, катівня, вирішала ривка. Я вас до суду подам, я пошукаю свого права, я вас навчу. На цьому, одначе, справа і скінчилася, бо в суді не прийняли скарги, тоді ще не розуміли науки без биття, а веселяни не прийняли довідка до школи. Він так і лишився в приватній науці. Пощо йому та школа? говорила ривка своїй мамі. Він і без того все ліпше знає від них. Вони з одної зависті знущалися над ним. Отже, я їм покажу, що він сам без них більше навчиться, як у їх дурацькій школі. Довідкові наняли приватного вчителя, але справа через те не посунулася наперед. До деяких предметів, головно, до рахунків, його зовсім не тягло. І година рахунків бувала йому найтяжчою мукою. Тільки модні тоді кримінальні романи Рінальдо Рінальдіні та повісті Ежана Сю, Габорьо, Монтепена і інших романтиків зацікавили його, і відтепер увесь час, вільний від пустого байдикування, він обертав на лектуру, від якої кипіло в його голові і бурилося в його фантазії. Батько, зрештою, не дбав про його виховання. Він також був неосвічений і не відчував потреби книжки, та й знав при тім, що довідкові ніякого спеціального фахового знання не потрібно, бо він буде мати гроші. Гроші велика річ, говорив Нераз Герман у своїм домашнім крузі, слухай, синку, гроші то всемогучий пан. З грішми ти мудрий, а без грошей дурень грішми ти пан, а без грошей капцан. З грішми тебе шанують, а без грошей на тебе плюють. А мені про гроші байдуже, мовив Двітку. А чого ж тобі треба? Чим би ти хотів бути? Розбійником, мовив усміхаючись, Двітку. Не для грошей, не для рабунку. Що мені гроші? Візьму й закопаю в землі. А для самої небезпеки. Для тих дивних пригор, що на саму їх згадку мороз іде по тілі. От це мені життя. Ах, то рицарська кров, то рицарська кров. шептала Ривка, подивляючи довідкові слова. А Герман сміявся. Ну ну, синку, тепер то не в моді. Ми також по своєму розбійники. Стоїмо на чатах, пильнуємо хвилі. Плануємо напади відбиваємо чужі, ставимо засідки і ризикуємо. То, синку, війна, в якій треба більше дотипу, хитрості, безоглядності і обережності, як у розбійництві. Але я тої війни не люблю, скрививши рота, мовив довідку. Я люблю, як щось живе треплеться мені в руках. А я раз за разом затоплю й ніж у його тіло, і сліджу його передсмертні судороги, і любуюся струмками гарячої крові, що є ключем з його ран, і слухаю його передсмертного стогону і харчання. Оце приємність. Чуєш, що ти пан над життям людським, коли можеш відібрати його в кожній хвилі. Германові ніяково було слухати таких концептів, хоч він не вірив у їх серйозність та вважав їх вискуками тих розбійницьких повістей, якими зачитувався його син, лише блиск його очей, дикий і кровожадний, коли його фантазія забігала на такі теми, велів бачити в них виплив дійсного нахилу його вдачі. Герман здвигав раменами і йшов за своїм ділом, а довідку довго ж із матір'ю фантазував на тему розбоїв і вбійств, а вона з подивом слухала його фантазії та все лише шептала Рицарська вдача, що за рицарська вдача? От дітвак, нехай фантазує, мовив Герман, спльовуючи на підлогу. Потім зажмурив очі і задрімав. Існиться йому, що він лежить на зеленій мураві, пахучий подихами весни, а над ним висить ясне небо глибоко блакитною безодною, і мурава під ним, мов ледова крига, пливе кудись по якомусь невидному, безбережному морю. Його серце починає бити живіше, мов у чоловіка. Що летить, але рівночасно все його тіло таке ослаблене, знесилене, що він не може ворухнути ані рукою, ані ногою. І глядить угору і бачить, що край його голови виростає пальма, і звішує над ним своє здоровенне листя, мов великий парасоль. А в цім листі ворушиться щось неясне. Не видно в тіні листя, а замітне тільки якимись металевими віда що пробігають від часу від часу, коли те неясне частиною свого тіла висунеться на сонечне світло. А тепер він бачить все гадюка, величезна гадюка. Констриктор, що склубився серед пальмового листя, і, оце, висунувши голову вниз і загнувши шию гаком, своїми пронизливими очима вдивляється в нього. Герман і собі ж не може звести очей від зору гадюки, Його серце б'ється швидко, швидко. Не знати, чи тривогою, чи радістю, ані думки про те, щоб тікати кудись, кликати помочі. І нараз лускіт, мов з батога тріснув, гадюка випростувалася і впала з дерева, на мураву. ось ось біля нього, і на своїй шиї він почув холодний дотик її голови. І прокинувся. Ну! вирвалося несвідомо з його уст. Перед ним стояв довідку, покритий пилом, задиханий і з густими рум'янцями на лиці. Сити, промовив Герман, окидаючи його очима, пішки йшов? Ні, верхи їхав, на буланім, мовив довідку. І не скинув тебе? Довідку не відповів на цю невинну інсинуацію, але сів на ріг стола мов на коня і почав махати ногами. Може, що сталося дома, що ти приїхав? питав Герман, не ворушучися з фотеля і докінчуючи свою сієсту. Ні, не сталося нічого. А чого ж ти приїхав? Так собі. Нудно стало. Що мені робити? Що будь робити, то не буде нудно. Ось тут доведення рахунків здалася би ще одна сила. Доведення рахунків, скрикнув довідку. Ти ж знаєш, тату, що мені рахунки обридливіші від усього на світі. Попробуй, то швидко й засмакуєш. Ні, не хочу. Як засмакую, то візьмуся, а тепер не хочу. Ну, то, може, полізеш у яму? Довідку витрішив очі на батька. Така думка, щоб він ліз у яму, як простий ріпник, і не приходили ніколи в голову. У яму? Чого? Копати, з усміхом відповів Герман. Коли тобі нудно, це найліпший спосіб. І небезпечно. Почуєш, як заморока ходить по нафтових жилах і булькоче, і преться до стін ями, ну і плату дістанеш. А ти був там, внизу? Певно, що був. Ну і що? І нічого побув, покопав та й виліз? Ну, то мені байдуже, не піду. І загалом, тату, я хочу бути великим чоловіком. Добре будь, і славним, голосним на весь край. Не знаю, на що це тобі придасться, але як хочеш, то будь. Чую в собі силу, відвагу, рішучість тут дуже красно. Лізь у яму і працюй. Тато, не смійся з мене, мене пре щось розпирає до якогось незвичайного діла, а ти мені лізь у яму. Яку якого ж тобі незвичайного діла треба? Що ти можеш зробити, незвичайне? О, зробити незвичайне діло. Певно, на це треба й незвичайного чоловіка. Незвичайної вдачі, а все те в мене єсть. Мене розпирають гадки, якісь високі бажання не дають мені спати. Скілько знаю, мовив усміхаючись, Герман, усе спиш міцно і храпиш, як журновий камінь. Але й у сні не покидають мене думки, говорив довідку, не звертаючи уваги на батькові кпини. Я би хотів видумати щось таке. Чого досі ніхто не видумав, збудувати щось таке, чого ніхто не збудував. Я би хотів видумати чоловіка іншого, вищого понад те, що жиє нині на землі, щоб він плавав у воді, як риба, літав у повітрі, як птах, щоб міг піднестися на місяць, на сонце, пролітати всесвітні простори, як промінь. Оце було б раз. От себе була задача гідна найбільшого філософа. Видумати все довідку потрафить і дурень, а зробити от що трудніше. Та вже ж і повидумували всякі машини: і до бігання, і до плавання, і до літання, машини. Що таке машини? Ти її зроби, ти її монтуй, ти її обслугуй, а вона попсується і ти стій, як дурень. Тьфу, паскудство. тут не машини потрібну, а натуру людську перемінити, піднести на вищий ступінь. Ось що мені хотілося би видумати. А може би ти хотів дещо грошей? На що мені гроші? Ну так, на цукерки, чоколядки. Що ти, я, дитина, щоб їв цукерки та чоколадки? Та, хоч і не дитина, все-таки менше б тобі нудилося, і ти не займався б такою філософією. Ну, але годі з нею, мені пора йти оглянути роботу. Підеш зо мною?